Дощику, дощику, припусти. Цей мультфільм розкаже нам про те, як Громик і Старий Грім керували дощем. Була величезна чорно-сіра хмара. На хмарі сидів маленький сірий Громик. Він був трохи схожий на хмару. Кругленький та курчавий. Він уважно вдивлявся униз на землю. А хмара пролітала над зеленими лісами, садами, квітучими полями. На галявинах паслися корови та вівці. Але ж раптом побачив Громик, що дерева пожовтіли, земля потріскалась, річечка висохла, і чим дуже побіг до дідуся Грома. Що, Громику? Час дощик викликати. Гаразд. Дідусь Грім щосили вдарив у бубон, і як загриміло! Злетіла стрілою з неба блискавка, з хмари полився рясний дощ. Зазеленіли дерева, зацвіли квіти, наповнився водою ставочок, і в ньому застрибали рибки. Дідусю, та коли ж ти нарешті? Мені теж дозволиш погриміти? Малий ти ще, Громику. Ну, хоч один разочок. У тебе своя серйозна справа є. Дивись на землю та уважніше. І мене розбуди, коли треба буде душити. А я відпочину трохи. Ох, натомився я сьогодні. Дивись. А хмара вже летіла над містом. Громик побачив охайні будиночки з червоними дашками. А якщо мені нудно? А якщо я сам гуркотіти хочу? Не втримався, впав з хмари та й приземлився на залізний дах будинку. Дах загуркотів. Та й давай, Громик, стрибати по даху. Ух ти! Ось ти можна погуркотіти. Що це? Ви чули? Напевно, це Грім. Ну, звичайно, справжній Грім. Можливо, буде дощ. Нарешті у нас розпустяться квіти і буде пахнути свіжістю. Зараз піде дощ. Повисовувались люди з вікон, повибігали на вулицю, пооткривали парасольки. А тепер я сам можу гуркотіти скільки завгодно. Громик стрибав по даху. Знову ми залишились без дощу. А хмара попливла далі, а дощ так і не пішов. Городяни засмутились. Ви чекали. Позачиняли вікна та й почали розходитись. Маленький хлопчик, який вибіг на вулицю в резинових чобітках, був дуже розчарований. Що? Дощика не буде? І калюш теж не буде. Виходить, цей Грім не справжній. Як це не справжній? Найсправжнісінький Грім. Ну, маленький Громик Смарлі. Ти, Громик! Чув? Як я щойно гуркотів? А мені дідусь не дозволяє шуміти. А мій дідусь сам більш за всіх гуркотіти любить. Пощастило тобі з дідусем. Ха! Та я й сам не гірш від нього гриміти вмію. Якщо так, то зроби, будь ласка, щоб пішов дощик. Ну, хоч зовсім маленький. Громик, куди ж це ти? Похнюпився Громик і втік від хлопчика. Підійшов до міського парку,
А там, на сцені, яка розташована посеред парку, грає оркестр. Два трубачі та барабанщик. Веселіше! Веселіше грай! Диригент, вдягнутий у чорний смокінг, витираючи піт з чола, заохочує своїх музикантів грати веселіше. Музика повинна піднімати настрій. Дощику б. Від спеки один із музикантів заснув. О, духота. Громик підбіг до музиканта, схопив палицю, якою той бив у барабан, та щосили вдарив у мідну тарілку. Ух ти! От тепер же я зможу погриміти по-справжньому. Як дідусь! Це хто там шумить? Обурилися диригент та музиканти. Я не шумлю, я гриблю, я гріб. Якщо ти громик, зроби так, щоб дощик... Барабанщик відібрав у громика барабанну палицю та й почав барабанити. А гриміти ми самі вміємо. Зрозумів. То зачекай. Я зараз. Я митю. Вони навіть не здогадуються, хто мій дідусь. І громик чим дуж побіг наздоганяти хмару. Громику пощастило. Одна з хмаринок якраз зачепилась за пристрій, який вказує напрям вітру – флюгер. Громик почав наздоганяти хмару, на якій спочивав старий грім. Дідусю, Громе! Дідусю, швидше вставай. Що? Дощ потрібен? Так, і негайно. Там нас чекають, не дочекаються. Всі дощика просять. Вдарив грім у бубон, і з хмари полився на землю дощ. Мешканці міста радісно зустрічали дощ, а оркестр у парку заграв жваву мелодію. Хмара пливла над містом, а дорослі та діти з різнокольоровими парасольками танцювали та співали веселу пісню. Дощику, пролися, припусти щосили, щоб рісніло листя, малюки раділи. Землю напувати, не шкодуй водиці. Дощик, як і в свято, вдома не сидиться. Хлопчик у червоних резинових чобітках запустив у калюжі паперовий кораблик. Та й помахав Громику на хмарці рукою. А Громик притулився до свого дідуся Грома, і вони попливли далі, видивлятись, де потрібен дощ.